самі майдани. Нам потрібно завершити. Чесно кажучи, я не сподівався, що через 3 роки така кількість людей збереться тут. Це для мене сьогодні один з найщасливіших днів у моєму житті. І слава тим людям, які прийшли. Слава тим, хто очолив цю акцію. І єдина людина, яка відповідає за цей стан в державі, це є Порошенко. І треба розуміти, що навіть якщо розженемо цю Верховну Раду, це ні на що не вплине, поки буде при владі Порошенко. Це єдиний у нас варіант, це коли він... Але в нього нема дороги Януковича. Бо він дозволив Януковичу втекти, це абсолютно очевидно. Єдиний для нас шанс – це, в нього нема дороги, він буде, я дуже боюсь, щоб не було крові, дуже боюсь. В принципі, я згоден з усім всім, але я ще раз підкреслюю, що треба дійсно, щоб ця акція продовжувалось до кінця, і ми будемо всі кияни мають стояти тут. Слава Україні! Всі разом до перемоги!